Мої вітання глядачам телеканалу Апостроф, карта бойових дій щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам подають в генеральному штабі збройних сил України, а так само ту інформацію, яка надходить від інших офіційних джерел. Для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map Live. Я думаю, більшості із вас він відомий і зазначу одразу коротко, що зелений колір це звільнені території з 24 лютого від окупантів. Таким синім кольором це звільнені території України за останній період іншого боку, червоний це окуповані території Росією з 24 лютого цього року, і таким більш рожевим відтінком це території ОРДЛО, тобто ті, які окуповані ще з 2014 року. Ну власне у генштабі нам говорять про те, що противник намагається отримати тимчасово захоплені території всіма силами. Вони Вдаються до оборони подекуди, так само йдуть в наступ. Зокрема, це наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Раніше Бахмут був такою гарячою точкою. Зараз окупанти дещо змістили так само свій свій курс так на напрямок Авдіївки, де також точаться бойові дії за добу підрозділи сил оборони, тобто наші військові відбили атаки окупантів в районах одразу дуже багатьох населених пунктів. Це і Андріївка і Білого. Орівка, і Бахмут, і Времівка, Зеленопілля, Мар'їнка, Майорськ, Солидар, Невельське, Первомайське, Яковлівка Донецької області. Власне про це все будемо говорити, однак за порядком. Давайте розпочнемо із півночі Харківської і виходить заходу Луганської області. Тут довкола Сватового, в принципі, особливих змін в лінії фронту немає. Можемо на шкалі побачити, що лінія фронту не змінюється. Ворог концентрує там досить багато своїх сил і зараз вдаються до інтенсивної оборони, тобто іще більше підсилюють свої оборонні рубежі на цій ділянці фронту. Тому подекуди фактично досить таки складно так пробити їхню лінію оборону. Це ми бачимо довкола сватового, тому що ось ця дорога, яка йде. Поруч зі сватовим це досить такий важливий саме тактичний рубіж, який було б непогано, звісно, зайняти нашим захисникам утім, поки ворог вгризається в нього зубами, і в цьому власне і вся складність. А ми не забуваємо так, що обстріли. Тривають з боку росіян фактично постійно на всіх ділянках фронту, і зазначу, що в них і досі зберігається перевага в кількості техніки, зокрема артилерії, і танків, і так само мінометів, а і ще більше снарядів. Тому нашим захисникам подекуди дуже і дуже нелегко, але за рахунок свого виняткового героїзму, стійкості та розуміння того, за що вони воюють, вдається утримувати і наші позиції, так само завдавати втрат ворогу та. На окремих ділянках навіть їх відтісняти та йти у такий більш активний наступ. Утім, здебільшого, це все таки позиційні бої за певні рубежі, які вигідні для однієї чи іншої сторони. Давайте далі порух рухаємося по лінії фронту напрямок зарічне білогорівка, які знаходяться під контролем України. За останній період бачимо, що дещо відтіснили окупантів так само. Зона розширилася, яка є звільненою від російських військових, яка знаходиться під нашим контролем. І так само Білогорівка Луганської області туди наступальні дії тривають. Бачили відео від наших захисників, які показують, що там селища фактично немає. Жоден із будинків. Не вцілів і так чи інакше має руйнування. Вони можуть бути як або повністю зруйновані будинки, або ж пошкоджені від різного типу снарядів. Тому зараз там досить таки нелегка ситуація, але тим не менш наші захисники вони стоять на своїх позиціях, і в ворога ніякого успіху на цій ділянці фронту так само немає. Власне, давайте далі до напрямку Бахмута. Врешті це досі залишається найгарячіша точка на цій ділянці фронту. Говорити про успіх одної чи іншої сторони зараз досить таки складно, тому що ситуація динамічна. Вона постійно змінюється. А точкові бої тривають одразу довкола декількох населених пунктів. Зокрема, це так само і Солидар, і Бахмутське, і вже фактично. І під опитним тривають бої. Однак, місто це фортеця, яка стоїть вже декілька місяців. А по суті, так від 24 лютого там оборонні лінії українських сил досить таки дієві. І власне бачимо, що і через це в окупантів не вдається активно просуватися на цій ділянці фронту. І за інформацією, яка була фактично декілька днів тому, то говорили про те, що окупанти потратили декілька місяців, аби захопити той самий завод на околицях Бахмут. Мута, а ось наші захисники їм вдалося вибити їх фактично звідти за дві доби. Тому за що нашим хлопцям та дівчатам, які боронять і Бахмут і на інших напрямках, просто величезна шана і подяка, тому що це просто винятковий героїзм. Знову ж таки повторюсь, і не і, і не припиню цього робити, тому що на окремих ділянках фронту справді дуже і дуже складно, і ми маємо розуміти, якою ціною нам дається ця війна а зрештою дасться і перемога. Напрямок Авдіївки, окрім Бахмута, так само зараз на, під увагою російської армії, вони намагаються наступати і на саме місто, так само ведуть наступальні дії на Первомайське. Утім, як бачимо, поки що лінія фронту вона ніяк не змінюється. Наші позиції стоять і відбивають атаки окупантів. Вони із втратами в. Просто вимушені відходити назад, але через таку через поразки на полі бою саме на землі завдаються досить велика кількість таких ударів з артилерії, мінометів та танків, від чого страждають і цивільне населення, так само тому, що там досі залишаються люди. Попри те, що ледь не щодня прилітають снаряди артилерії, і подекуди ворог застосовує комплекси С-300, які також носуть собою за собою руйнування. Власне, далі прийдемо до Мар'їнки. Ворог намагався наступати, скажу коротко, але без особливих змін. Там фактично їм не вдається нічого зробити, і вже декілька місяців вони не можуть просунутися. Ситуація залишається контрольованою. Частина міста контролюється російськими окупантами, частина міста під українським контролем. Власне напрямок. Запоріжжя, як нам повідомляють у генеральному штабі збройних сил України, там ведеться така артилерійсько-розвідувальна, якщо можна так виразитися. Війна, тому що активних наступальних дій суходолом немає, але ворог часто застосовує і артилерію, тривають обстріли. Певна річ, і так само веде розвідку, аби можливо десь побачити і позиції наших військових і інші. Важливі такі об'єкти, на які вони, можливо, би хотіли зазіхнути, але поки в них нічого не вдається. Ворог підсилює так само і запорізький напрямок, тобто перекидає туди додаткові сили. Це із числа частково мобілізованих так само, але наші захисники завдають їм досить таки ефективного удару. Відтак у Генштабі говорять про те, що. За уточненою інформацією, підтверджено ураження живої сили та техніки противника за попередні дні. Так, в Запорізькій області знищено 8 одиниць озброєння та військової техніки різного типу та поранено до 120 військовослужбовців. Власне, це про ситуацію на Запоріжжі від нашого генерального штабу збройних сил України. І, врешті, напрямок півдня, окрім цього, на тимчасово зайнятій території Херсонської області, як зазначають наші військові. Там кажуть, що дуже багато поранених доставляють. У лікарні на окупованих територіях так і близько сотні поранених окупантів привезли фактично за останню добу. Тобто наступ триває, бойові дії тривають українські захисники. Наша артилерія завдає ударів по складах із боєприпасами, по пунктах зосередження живої сили і так само техніки ворога. І з кожним таким днем, з кожною новою бавовною на їхніх складах, армія Російської Федерації втрачає свою боєздатність. Так, у них дуже багато всього те, що надійшло їм спадок від радянського союзу, зокрема, це. Не, не такі вже і передові технології, так але тим не менш і 152-й калібр так само стріляє, і так само несе за собою смерть та руйнування. Тому власне в них цього дуже багато, і ми маємо розуміти так, що е, насправді там може відбуватися, як це все виглядає. Бо е, війна це завжди нелегко, а нелегко, А коли ворог переважає в кількості просто техніки, тут не йдеться про точність, про якусь потужність, а просто кількість власне. В цьому вони справді переважають, і в них досить таки багато різного типу озброєння. Але як бачимо, фактично лінія фронту тут на цій ділянці фронту вона. Не змінюється, утім тривають обстріли. За інформацією від генштабу на південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 20 населених пунктів, що знаходяться поруч із лінією фронту. Окрім цього, генштаб також зазначає, що триває так звана евакуація з тимчасово зайнятої території Херсонської області. Значна увага приділяється окупантами вивезенню медичного обладнання та майна, як вони кажуть, націоналізованих підприємств. По факту, це просто крадіжка з українських підприємств різних. Наго типу технології, зокрема і з медичної точки зору, так що вони перевозять все на тимчасово окуповані території, або і взагалі вивозять до Криму. А потім десь в Криму відкриють нову лікарню із накраденим обладнанням і скажуть, що ось ми ж зробили, ми обіцяли. Ну, власне, в цьому вся Російська Федерація вкрасти, обманути і за допомогою пропаганди зробити так, що все дуже і дуже. Добре, але тим не менше, ми бачимо правду і знаємо і розуміємо, що це зовсім не так. Відтак з населеного пункту Білозерка обладнання місцевої лікарні вивозиться до міста Скадовськ та Генічинськ В, власне справді бачимо, і в генштабі про це також повідомляють. У той час відзначається і посилення групування ворога на правобережжі Херсонщини. Власне, за останні декілька днів близько тисячі частково мобілізованих направили саме на цю ділянку фронту. Тобто ворог підсилює навпаки своє групування про ніяку евакуацію військових. Там вже з доброї волі поки що не йдеться. Президент України Володимир Зеленський він також зазначав, що це могла бути звичайна інформаційна кампанія російської армії і Так само гауляйтерів, які про це говорили, для того, аби дезорієнтувати наших захисників. Але, як сказав головний розвідник український Боданов, що все це було в принципі, передбачувано. Вони навіть не готувалися до того, що таке може статися, тому що розуміли, що ворог навпаки підсилює своє угруповання. Ну, власне, такою є ситуація зараз на українських фронтах. Подекуди ситуація залишається досить напруженою та складною для наших захисників. Але і у відповідь завдають так само ударів по ворогу, і е, через що вони і втрачають зокрема і живу силу і свою техніку. Ну, власне, це була наша рубрика карта бойових дій на телеканалі. Апостроф Тіві. Пішіть свої коментарі. Ми ж будемо продовжувати наш ефір.